Це Мирослав та Олександр, жителі села Іванівці. Хлопці стали першими отримувачами паспорту громадянина України у місцевому ЦНАПі. Я сьогодні приніс всі необхідні документи. Так, це дуже зручно, тому що не потрібно далеко йти. Паспорт, ідентифікаційний код. Дуже добре, потрібно тепер йти за 13 кілометрів. Звідси можна в рідному селі зробити паспорт. Присутні на події чиновники, посадовці та жителі громади зазначають, що це справді історична подія для громади. Розпочалася процедура в квітні місяці 2023 року. В травні пройшли перші тендери. Ми пройшли експертизу, пройшли придбання станції, придбання каналу конфіденційного зв'язку. Ну, всі ті процедури, які необхідно для того, щоб відкрити станцію. І вже завдяки Господу Богу і всім присутнім, всім тим, які нам допомагали, сьогодні в нас є така можливість видавати ID-картки та закордонні паспорти. Реалізацію проєкту розпочали ще у 2022 році. Проте через війну придбання станції довелося відкласти. На закупівлю устаткування з місцевого бюджету виділили близько 600 тисяч гривень. Ми довгий час очікували на прийняття рішення як від депутатів Новецької сільської громади, а також від обласної військової адміністрації стосовно придбання і узаконення паспортної установки. Я думаю, що це велика користь буде для наших жителів. У межах 600 тисяч гривень було виділено на придбання паспортної установки. Відтепер жителі громади мають можливість, не виїжджаючи з рідного населеного пункту, отримати паспорт громадянина України вперше, обміняти паспорт, а також оформити документ для виїзду за кордон. Яка дасть змогу виготовляти перші ID-картки для дітей, які досягли 14 років. Заміна книжечки на паспортну послугу, на ID-картку, виготовлення закордонних паспортів і видача повторного паспорту в разі втрати. Наразі на теренах Закарпаття активно розвивають ЦНАПи. Ця станція вже стала 24-ю, яка працює у центрах надання адміністративних послуг на Закарпатті. Дбають про доступність послуг і у сільських населених пунктах, аби забезпечити доступ до них для жителів громади та зробити їх отримання зручним та комфортним. Дуже багато цих паспортних станцій відкривається якраз у сільській місцевості, адже це означає, що кожна людина може прийти доступно в себе в громаді чи ближній громаді, де немає такої станції, і отримати паспорт, ID-картку для 14-річного чи 14-річної дівчинки, чи закордонний паспорт, чи заміну старого на новий. Це дуже важливо, адже це перше надходження в бюджет, а друге – це доступність до тої послуги, яку можна отримати у себе в громаді. Тому ми будемо і надалі пропагувати таку ідею, щоб кожна громада мала можливість закупити таку паспортну станцію. Наразі в Івановецькому ЦНАПі доступні 193 адміністративні послуги, доступ до яких отримали жителі громади та сусідніх населених пунктів.